У Дніпрі батьки не відпускають дітей до школи. Все через грибок та плісняву, що окупували шкільні кабінети. Як наслідок, 400 школярів цілий день сидять у сирих приміщеннях із неприємним запахом. Батьки б'ють на сполох, адже бояться за здоров'я дітей. В школі лише розводять руками. Самотужки вирішити цю проблему не зможуть. Що ж кажуть у мерії та які рекомендації від лікарів – про це наш наступний сюжет. Грибок, пліснява і характерний запах. Ось що відчуваєш, як тільки заходиш у спортивну залу 64-ї школи. Окрім уроків фізкультури, у спортзалі відбуваються всі урочистості. Адже в школі немає актової зали. Та батьки скаржаться, пліснявою та грибком вкриті стіни у всій школі. Это в классах, истории, в коридорах, потолки обшиты, то есть это все вздуто. Это на первое полугодие не выделен на нашу школу, мы тоже узнавали. Обращались к Филатову, уже 3 месяца мы ждем ответа. Все скаржутся, и я лично тоже особисто не хочу его пускать, потому что плесень, вы сами понимаете, что это просто караул. Это крик души уже, наверное. Мы очень любим эту школу, мы очень ее любим. И великое прохание до всіх, щоб нам допомогли. Керівництво школи виправдовується, роблять усе, що можуть. Нещодавно відремонтували дах, тепер не протікає. А пліснява, каже директор, могла з'явитися через погано монтовані пластикові вікна. Їх встановили минулого року. Наталя Веремієнко на посаді директора з вересня. Переконує, постійно пише листи до міської влади. Звичайно, ми звертаємося, і в районну раду звертаємося, і в департамент звертаємося. Ну ви ж розумієте, якщо не вистачає фінансування, а у нас школа не одна. Тим паче, що за минулі роки нам поробили. Можемо пройти мультимедійний, можемо пройти в ресурсну кімнату, ми покажемо вам. І в тому корпусі нам замінили підлогу, нам зробили стелю. Чиновники розглядати справу не поспішають. Кажуть, ситуація ще не критична. Просто в порядку очереди ця школа буде також виконуватися ремонт і в цій школі в тому числі. Тим більше, я вже сказав, що в екстреному порядку, коли існує екстраординарна ситуація, ми достатньо швидко і оперативно відреагували і замінили там кровлю. Провели ремонт. Це не екстрена ситуація. Лікарі тим часом б'ють на сполох. Перебувати у такому приміщенні навіть дорослому вкрай шкідливо. Не те, що дітям. Ураження слизової оболонки, хронічний нежить та навіть астма – це неповний перелік хвороб, які можна підхопити в запліснявілому приміщенні. Ребенок часто боліє, немотивовано встає, головна боль, сонливість. Його перевіряють на наличие на носительство, допустимо, всяких бактерій. Все отлично, у нього немає. Необычной микрофлоры, только резидентная. Тогда надо посмотреть мазки из носа и зева на грибок. Это тоже важно. Вот. Потом, если у ребенка появляются немотивированные приступы удушья, а в семье нет, в принципе, астматиков. После численных звернень та скарг школу міська влада так и пообещала відремонтувати. Утім, чиновники не дали відповіді на головне запитання – коли. Тим часом батьки пообіцяли, якщо їх не почують, будуть звертатись спершу до керівництва області, а потім вже і до міністерства. Новини «Правда» тут.